Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. Вода та вогонь – це основні небезпеки для людей. Принаймні, в цьому переконані співробітники ДСНС. Вони організували спільний рейд з представниками соціальної служби та патрульної поліції. Спершу завітали до людей похилого віку з метою профілактики пожеж. По правилам пожежної безпечності. Спасибо. Правила вині? Да. Изучить, да? Да. Чи газовую плиту не оставляйте? Да. Рятувальники розповіли про випадки, спричинені необережним поводженням з вогнем, порушенням правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання та печей. Адже з початку поточного року на території центрального району Миколаєва вже сталося 25 пожеж. Під час проведення даного заходу основна увага акцентувалася на стан пожежної безпеки в будинках, стан газового обладнання, пічного опалення та електрогосподарства. Під час проведення рейду жителям проводилась бесіда щодо дотримання правил пожежної безпеки та було надано агітаційні листівки з основними правилами пожежної безпеки в побуті. Також взимку небезпечним стають водойми, особливо під час морозів. В зону ризику потрапляють рибалки та любителі екстремальних прогулянок. Нехтуючи елементарними правилами безпеки, громадяни нерідко стають заручниками крижаної води. Під час даного рейду було виявлено дітей на кризі, було обговорено правила безпечної поведінки, як на вулиці на кризі, так і в домашніх умовах. Також ці правила були нагадані батькам щодо власної безпеки та безпеки власних дітей. Рибакам та відпочиваючим розповідали про основні правила дотримання безпеки на кризі та вручено агітаційну листівку на тематику поведінки людей на кризі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. В художньому музеї імені Василя Верещагіна з допомогою пензля і фарби змагались чоловіки та жінки. Хто переміг, дізнавалась наша знімальна група. Це вже друга виставка в рамках проєкту «Диптих арт». Організатори розповідають, після минулої виставки, де змагались чорно-біле та кольорове в мистецтві, над новою темою роздумували недовго. Решили удивить, как всегда, тематикой, чтобы это не было банально. Перед 8 марта мы решили немножко создать интригу и узнать, кто же у нас более, я не скажу, талантливый, чья тематика картин более интересна зрителю сегодня. Мужчины со своими прекрасными портретами, пейзажами или женщины с прекрасными натюрмортами. На виставці представлено 120 робіт 28 художників з усієї області. Зал умовно поділили на частини. Чоловіча завішана здебільшого жіночими портретами. Але, за словами митців, вони не тільки зображують прекрасну половину людства. Жінки їх надихають. Як, наприклад, художника зі Снігурівки Юрія Літвінова. Для жінки рисував, від душі повністю. Вона мене попросила, а я вже кажу, ти тільки головне не напрягай, а потихоньку, ну і в общем нарисував. Тут теж для неї водопади. Жінки ж вирішили звичайними техніками живу поси себе не обмежувати. Та й писати, виявляється, можна не лише пензлями. Лариса Кришталь показала майстер-клас малювання праскою, а точніше розігрітим кольоровим воском. Техніка давня, енкаустика. Это случайное занятие, как бы подарили на день рождения в очередной раз утюг, и я решила его не по прямому назначению попробовать. И вот что у меня получилось. Легкое, да, потому что здесь не обязательно надо выводить тончайшие линии. Здесь общая площадь, как бы задал фигуру, и все, чтобы люди как бы догадывались, что вот это свечечка. На думку мистецтвознавців, і чоловіки з портретами та пейзажами, і жінки з квітковими натюрмортами якраз на часі. Проєкт, який якраз в точку попадає сьогодні, тому що, мабуть, от ворвалась весна з цієї виставки к нам, і вже все буде тепло, хорошо. Дійсно, ти хочеш побачити душу жінок і душу чоловіків. І здивувало те, що чоловіки сьогодні дуже демонстрували свою любов до жінок. Вони показували портрети жінок. Хто переміг, чоловіки чи жінки, визначило голосування. Краще!
кращими стали сьогодні за два дня до 8 березня чоловіки. На думку і організаторів, і учасників виставки, протистояння умовне. У проєкті «Диптех Арт» виграв в першу чергу глядач. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.